Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх Вікторії Симаренко на змаганнях четвертого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у німецькому Оберхофі. Гальмування виступів скорохода Ігоря Главана Національним антидопінговим центром. Перемога з хокеїсток сумчанки під прапором національної збірної на турнірі «Лейпцизький ярмарок». Несподівані і навіть сенсаційні результати матчів восьмого туру чемпіонату Сумщини з футзалу. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту вперше виходить у ефір у Олімпійському 2018 році. Після невдалого спринту у німецькому Оберхофі на змаганнях четвертого етапу розіграшу Кубка світу, 22-ге місце з одним промахом у стійці і відставанням від переможниці, словачки Анастасії Кузьміної на хвилину 38, сумчанка Вікторія Симаренко порадувала українських шанувальників біатлону бронзою у персюті. Бездоганна стрільба і стрімкий хід лижнею вивели нашу землячку на третю сходинку п'єдесталу. Від тієї ж Кузьміної, яка з двома промахами оформила переможний дубль, Симаренко відстала на хвилину 10. Срібній призерці італійці Дороті Вірер програла лічені 6 секунд. У естафеті українки, за яких крім Вікторії Симаренко бігли уродженка обласного центру Анастасія Міркушина, студентка СумДУ Юлія Джима і Олена Підгрушна, посіли 5-те місце. Вже у середу наступний 5-й етап розіграшу Кубка світу прийматиме німецький Рупольдинг. У програмі індивідуальні гонки, естафети і мас-старти. А у словацькому Брезно-Осорблі на змаганнях четвертого етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів відзначилася студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журовок. Жодного разу не схибивши на двох вогневих рубежах спринтерської гонки, вона показала 5-й результат, програвши менше 40 секунд росіянці Уляні Кайшевій. Хокеїстки сумчанки перші новорічні дні провели у Німеччині, де під прапором національної збірної України взяли участь у традиційному індерхокейному лейпцигському ярмарку. На стадії групового турніру «Лейпцигер Месце» команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої святкувала перемоги над Остернінбургером 4-2 і господарками турніру 8-3. На шляху до фіналу сумчанки з таким ж рахунком 8-3 завдали поразки збірній Швеції, а у фіналі вдруге переграли хокеїсток Лейпцига 5-4. До того ж Оксана Пономаренко стала кращим бомбардиром і кращим гравцем «Лейпцигер Месце». Тижнем раніше, 27-29 грудня, хокеїстки сумчаночки в Мінську взяли участь у міжнародному різдвяному індерхокейному турнірі серед 12-13-річних. Наші юні хокеїстки перемогли Мінськ 3 з рахунком 10-0, поступилися московському «Спартаку» 0-4, завдали поразок оршанському «Темпу» 4-0 і Мінську 2-3-0. Посівши друге місце у групі, сумчаночка у матчі за третє місце – зустрілася з бориспільським «Колоском» і, обмінявшись двома голами у основний час матчу, програла бориспільчанкам 0-1 серію болітів. Напередодні Нового року на офіційному сайті Українського національного антидопінгового центру з'явилася інформація про те, що у аналізах скорохода Ігоря Главана знайшли заборонену речовину. Яку саме невідомо, є лише посилання на відповідну статтю 2.1 антидопінгових правил. І поки фахівці центру визначаються щодо цього і формують свій офіційний вердикт на підставі розпочатого провадження, рекордсмен України у спортивній ходьбі на 50 кілометрів, прізвище якого внесене до розділу «Тимчасово відсторонені спортсмени», з 22 грудня минулого року заборонено брати участь у всіх офіційних змаганнях. Так що серед учасників відкритого чемпіонату Сумщини 16 січня Ігоря Главана ми, на жаль, не побачимо. Відбувся перенесений матч чемпіонату Сумщини з гандболу, у якому зустрілися студентські команди СумДУ і СНАУ. Непримиримі суперники розписали надрезультативну нічию 43-43, яка, до речі, стала першою у сезоні як для політехніків, так і для аграрів. Перші після 4 зіграних матчів посідають друге місце у турнірній таблиці з 5 очками на очко відстаючи від Конотопа, а гандболісти СНАУ на четвертій позиції, маючи 3 очки після 3 матчів і на очко відстаючи від Інтайма. Серед 25 кандидатів до складу збірної України, яка готуватиметься до фінального етапу футзального Євро-2018, наші земляки Микола Білоцерківець і Віталій Дзюба, також випускник Інституту фізкультури педуніверситету, голкіпер Юрій Савенко. 14 з них візьмуть участь у матчах чемпіонату, який з 31 січня по 10 лютого відбудеться у Словенії на арені «Стожице».
Суперниками українців на стадії групового етапу будуть румуни, матч з ними запланований на 2 лютого, і португальці, з якими наша команда зустрінеться 4 лютого. Суперники футзалістів Сум-ДУ у групі «Схід» першої ліги Запорізький «Арпій» Черкаський «Дніпро» у очному протистоянні у рамках матчу 6-го туру обмінялися 3 голами, а відтак лідер групи «Арпій», який до цього святкував 5 перемог у 5 матчах, вперше у сезоні втратив турнірні очки. Команда ж Сергія Песоцького на 3-му місці 6 очками і 14 січня домашній матч 6-го туру зіграє проти Одеси, яка з 3 очками замикає квартет команд в турнірній таблиці групи «Схід». За 3 дні до початку нового року відбувся перенесений матч 7-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, у якому роменський рятувальник з рахунком 2-0 переграв першу команду «ЛС Груп», це колишній Сум-ДУ. Тож перше коло чемпіонату роменчани завершили на 4-й позиції з 10 очками, на очко випереджаючи невдах цього поєдинку, які турнірного екватора досягли 5-ми. А одразу ж після Різдва почалися матчі 2-го кола, які подарували не лише чимало позитивних емоцій, а й визначили нового лідера. Першими серед команд Суперліги на паркет легкоатлетичного манежу вийшли політехніки у новій формі адвокатської компанії і фудцентр. Підопічним Олега Хавренка треба було неодмінно вигравати цей поєдинок, аби не позбутися статусу претендента на один з комплектів нагород. Політехнікам же, які перебували на відчутній відстані від чільної трійки, треба було продемонструвати новому власнику команди, що під своє крило він взяв боєздатний колектив. І дебютний гол оформили саме гравці «ЛС Груп». На 14-й хвилині відзначився Владислав Колесников, який вдало зіграв на п'ятачку перед воротами «Фудцентр». Втім, менш ніж за хвилину на табло вже були 2 одиниці після успіху Руслана Остроги, який невідпорно пробив після розіграшу стандарту. Він же 6 хвилинами по тому став асистентом Роману Шаповалову, який вивів свою команду вперед 2-1. І лише диво врятувала «ЛС Груп» у одній з атак «Фудцентр» від 3-го голу ще до перерви. А після неї підопічні Олега Хавренка ще 2 могли розписатися у воротах «ЛС Груп», але раптово висохли чорнила. Згідно загальновідомого футзального правила, якщо не забив ти, неодмінно заб'ють тобі. Так і сталося на 36-й хвилині, коли Сергій Бабинін загострив інтригу у матчі, скориставшись помилкою свого опікуна і неготовністю кіпера суперників зупинити м'яча, якого він встиг проштовхнути у ворота. Зрівнявши рахунок, він майже поховав надії суперників залишитися одним з лідерів Суперліги. Майже. У складі «Фудцентр» знайшовся гравець, який вирішив здійснити нездійсненне. Це Сергій Бублик, який 2 точними ударами перекреслив усі здобутки «ЛС Груп». Спочатку на 43-й примудрився знайти щілину між кількома парами ніг і своїх, і чужих при виконанні стандарту, а за хвилину до сирени результативно завершив стрімку контратаку своєї команди, поставивши тим самим переможну крапку у матчі достойних суперників. 6-та перемога Хавренка і компанії стала відмінним подарунком президенту клубу Ігорі Черненку, який саме на Різдво відзначив свій день народження. І якщо у крокодила Гіни цей день лише раз на рік, то «Фудцентр» може порадувати перемогою свого президента і 14 січня, зустрічаючись з «Сумихімпромом» СДПУ. Другий склад «ЛС Груп» того ж дня зустрічався з чинним як зимовим, так і літнім чемпіоном Асоціації футзалу Сумщини «Технологію». Один з лідерів і один з аутсайдерів. Начебто першому і не треба було хвилюватися, однак кому потрібні неприємні сюрпризи на шляху до омріяного чемпіонства? А відтак забивати технологи почали без зайвих вагань. Вже на 3-й хвилині контратаку, яку почав кіпер технології Олександр Костюченко, влучним пострілом у ворота дублерів «ЛС Груп» завершив Ігор Головльов. Невдовзі один з головних голеадорів синіх Дмитро Ігумнов потужним пострілом з середньої відстані подвоїв перевагу своєї команди, нагадавши молоді «ЛС Груп», що грає вона, між іншим, з чинним чемпіоном. Гол Ярослава Песоцького, який він оформив на 21-й хвилині, лише додав драйву команді Михайла Жогла. Після кількох невдалих спроб збільшити рахунок на свою користь, у складі технології відзначився не менш креативний бомбардир Євген Петраков, який у стилі немиттям та катанням завершив атаку своєї команди. За пару хвилин по тому «ЛС Груп» забив вдруге, але рахунок змінився на користь технології. Автором курйозного автоголу став Єгор Клименко. Одразу після цього адвокати, які за 14 хвилин до сирени вже мали 5 фолів, почали грати 5 польовими, сподіваючись створити диво і видряпати нічию.
Диваж, як всі ми знаємо, бувають лише у новорічних і різдвяних казках, а технологи зайвий раз довели своїм суперникам, що помилки у таких ситуаціях надто дорого коштують. Помилилися дублери ЛС Груп двічі. На 44-й хвилині Євген Петраков оформив дубль, а хвилиною пізніше не змарнував свого шансу і Костянтин Сорока. Недалекими від істини були оракули з прес-служби АФС, спрогнозувавши результат цього матчу 6-2 на користь чинного чемпіона. Потенціал адвокатського дубля вони збільшили удвічі, а от можливості технології оцінили на усі 100%. Ну а тепер про головну сенсацію. І не лише цього туру, а мабуть і усього чемпіонату. У дербі силовиків одноосібний аутсайдер «Динамо» спромігся на обмін двома голами з одноосібним лідером Суперліги «Лекс ВСК». У «Динамівців» це перша нічия у сезоні, але ж яка? У команди Валерія Карацюби третя осічка, при тому, що прокурори не програли жодного матчу. До речі, обидві команди змінили свій статус. Невдача «Лекс ВСК» відкинула його на третю позицію позаду технології і «Фудцентр», а «Динамівці» поступилися місцем одноосібного аутсайдера дублером «ЛС Груп». По матчу у запасі мають рятувальник і «Сумихімпром» СДПУ, які зустріч восьмого туру зіграють 11 січня. Найцікавіший поєдинок 9-го туру – матч «Лекс ВСК Технологія», який відбудеться наступної неділі 14 січня і стане моментом істини як для екс-лідера, так і для чинного чемпіона Суперліги. Минулої неділі відбулися матчі 8-го туру і серед команд вищої ліги АФС. Насос «Енергомаш» святкував суху перемогу над одноосібним аутсайдером, вигравши у «Сержа» 6-0. «Сагаситас» несподівано зазнав поразки 3-6 від «Комсервіс» «Сумдеу-2». Сервіс «Люкс» не зміг переграти «Нікмас», обмінявшись з ним двома голами, а «Суми Обленерго» засмутив «Інтернешнл» 6-2. Саме результати двох останніх згаданих мною матчів і зміцнили позицію лідера в турнірній таблиці. Енергетики на 4 очки випереджають автомобілістів, і саме ці дві команди зустрінуться у матчі наступного 9-го туру. Вельми цікавими будуть поєдинки двох середняків вищого дивізіону, а також протистояння двох аутсайдерів – «Компсервіс» «Сумдеу-2» і «Інтернешнл». У «Сагасіта», згадаю, проблем з «Сержем» не виникне. І поки команди першої і другої ліг готуються до матчів восьмого туру, які заплановані на наступний уікенд, цими днями визначилися усі чвертьфіналісти розіграшу Кубка Асоціації футзалу Сумщини. Компанію «Сервіс Люксу», «Динамо», «Насос Енергомашу», «Рятувальнику» і «Лекс ВСК» склали технологія. Вона з рахунком 10-0 декласувала «Сагаситас». «Суми Обленерго», який спромігся приборкати непоступливого «Компсервіс» «Сумдеу-2» з рахунком 3-1. І «Фудцентр», який у передінфарктному стані своїх уболівальників залишав майдан Данчик після неймовірно важкої перемоги над «Олімпіком» ВПУ з рахунком 6-5. Пари чвертьфіналістів визначить сліпий жереб. Новорічна і різдвяна пауза в чемпіонаті для команд першої і другої ліг Асоціації футзалу Сумщини була заповнена матчами групового раунду турніру «Смачна кава кап», який приймав спортивний комплекс Сумського державного педуніверситету імені Макаренка. Переможцями групових турнірів і, відповідно, напівфіналістами стали «Оріон», «Гранум», «Хул-Сіті», до яких приєднався «Бонвояж», як краща команда з тих, які посіли другі місця. Останній у напівфіналі зустрінеться з «Хул-Сіті», а «Гранум» у іншому суперничатиме з «Оріоном». Дати проведення матчів АФС визначить пізніше. На сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок Олімпійського 2018 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!